Жителі вулиці Рум'янцева минулого тижня дізналися, їхній мікрорайон Ружична з травня обслуговуватиме нова фірма з вивозу сміття. Ружичну обідали. Напали носоріг. Носоріг Еко – саме так називається товариство, яке тепер вивозитиме непотріб у Ружичній. Тутешнім жителям повідомили, тариф становитиме майже 20 гривень з людини, а це вдвічі дорожче, ніж у комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке вивозило сміття раніше, кажуть тутешні жителі. Вдвічі – це взагалі побутові сміття. Ну і ще не знати, як його сортувати, не сортувати, бо ніхто не знає, як воно буде. Жителі розповідають, раніше збирали непотріб у пакети протягом тижня, а щосереди виставляли біля паркану, звідки відходи і забирали комунальники спецкомунтрансу. Тепер місцевим повідомили, кожен двір мусить мати контейнери. Сказали людям в Ружичні, що треба по 3 контейнери ставити, за свій счет по 500 гривень за ці контейнери платити. Мені нема смисла в контейнер. Так же само я можу зібрати в мішок на містового контейнера і віддати тим же самим людям. Появу нового гравця у комунальній царині пояснили в антимонопольному комітеті. Заступник голови обласного територіального відділення зазначив, законом передбачено, виконавець послуг має визначатися на основі конкурсу. Для нас, як органу, який захищає конкуренцію, важливо, щоб відбувся конкурс. Щоб суб'єкти господарювання, які бажають вийти на ринок, прийшли і взяли участь в цьому конкурсі на рівні з комунальним підприємством, яке в нас існує. Підприємство «Носоріг Еко» існує від 2015 року. Вивозить сміття з 15 сіл Хмельницького району за допомогою автівок марки «Мерседес». Працює також із 1000 абонентів в обласному центрі, розповідає менеджер товариства Максим Березницький. Контейнери жителям Ружичної роздаватимуть у безоплатну оренду. На кожен двір по одному об'ємом 120 літрів, запевняє він. Ніякої плати за цей контейнер людина не буде платити. Ми згідно конкурсу, згідно вимоги конкурсу, кожному повинні забезпечити цей контейнер. Але є такий нюанс, що людина, мешканець, повинна відповідати за нього. У міському управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, при проведенні конкурсу Хмельницький поділили на 2 лоти, окремо виділивши Ружичну. Спецкомунтранс на цей дрібний лот не подавався, а отже «Носоріг Еко» був єдиним претендентом, пояснює начальник місцевих комунальників Василь Новачок. На цьому мікрорайоні дуже багато вузеньких вуличок, дуже багато доріг з крутими спусками-підйомами. Спецкомунтранса взагалі тільки великі машини сміттєвози. І доволі часто виникали такі ситуації, що спецкомунтранс не міг заїхати в силу тих чи інших причин і забрати сміття. До травня жителі Ружичної мають укласти угоди. За словами менеджера фірми, всі користувачі пільгами такими і лишаться. Договір на вивіз сміття із носорогом Еко у міській раді уклали на 12 місяців, після чого буде оголошено новий конкурс. Від травня 2018 року спецкомунтранс підвищить тариф на вивіз сміття у приватному секторі до 15 гривень з жителя, зазначають у міській раді. Світлана Русіна, Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.